13 жовтня 2021 року на біржу NASDAQ вийде GitLab. Засновником цього бізнесу є Дмитро Запорожець з Харкова. У 2011 році він вирішив створити альтернативу на той час лідеру GitHub. До слова, у 2018-му GitHub був куплений Microsoft за 7,5 мільярда доларів. У 2013-му до стартапу Дмитра приєднався другий засновник, нідерландський підприємець Сід, і з цього часу вже почався активний розвиток бізнесу GitLab. Зараз в компанії працює понад 1300 співробітників у більш ніж 65 країнах, причому з самого початку був обрано віддалений формат роботи ще до всіх локдаунів та ковідів. Серед клієнтів GitLab є такі лідери галузі, як NVIDIA, Siemens і Goldman Sachs. У 2020-му компанію оцінили у 6 мільярдів доларів. Оцінка для IPO цього разу, схоже, буде в районі 6-8 мільярдів доларів. Давайте поміркуємо, які фактори успіху можуть бути компанії після того, як вона стане публічною і вийде на IPO. Ну, по-перше, це популярність серед цільової аудиторії. Як показує статистика, і, в принципі, навіть я там кількох людей запитував, тобто користувачі, які вже користуються продуктом GitLab, схильні далі ним користуватися і платити за нього, та, тобто в них дуже стійкий такий ревеню, дохід на моделі підписці. І, власне, оцей дохід, він росте більш ніж 60% щорічно. Тобто це така типова швидкоростуча компанія, яка має великі перспективи, але, звісно, всі ці великі перспективи і закладаються в високу оцінку. З іншої сторони, які можуть бути фактори неуспіху? Ну, по-перше, на мою думку, легко рости, поки ти ще маленький. Та в компанії ще там навіть немає мільярда доходу, і вона в американських мірках є маленькою компанією, та, тобто типові такі small cap growth. Другий важливий фактор – компанія все ще збиткова. Якщо ви подивитесь на звітність, то ви побачите там те, що вона досить відчутно збиткова порівняно з її розміром доходу. В описі до цього відео я даю посилання на мою статтю з моєю колегою, фінансовою планеркою Оксаною Балабан, де ми більш детально розповіли про плюси і мінуси компанії. Оксана проаналізувала IPO GitLab і сама збирається в ньому взяти участь через Freedom Finance, вже подала заявку. Тепер моя особиста думка. Ну, як ви знаєте, я не приймаю участь в спекуляціях, та, тобто, якби я купував цю компанію, то я би купував її в свій портфель на багато років, а не з намаганням зайти зараз, а вийти там через 3 місяці чи навіть через рік. І коли я дивлюсь на компанію, то при виручці в 152 мільйони доларів за минулий рік і при відсутності навіть натяку на прибуток, зараз оцінка в 5-6 мільярдів доларів, при тому, що там компанія буде десь більше 200 мільйонів доходу мати в цьому році, ну, мені видається така оцінка, чесно, космічною. І я, як фінансист, якихось раціональних міркувань їх придбати не бачу. Можливо, якби я був глибоко в цьому секторі, я був би девопсом і дуже любив цей продукт GitLab, та, може би, я вірив, що от всі девопси всього світу будуть використовувати GitLab. Але я фінансист і дивлюся в тому числі на фінансову звітність, на поточні цифри, ну і, звісно, на темпи росту цих цифр. Взагалі, чесно кажучи, отакі оцінки, коли компанія збиткова і коли її оцінка в багато разів перевищує річний дохід, чимось мені нагадують еру доткомів. Хоча так, завжди хтось скаже важливий аргумент – this time is different. Цього разу все буде інакше. Якщо ми зайдемо з вами у 2022-2023 році в етап підняття процентних ставок ФРС, то оцінки цих small cap growth компаній, яскравим представником якраз є GitLab, дуже-дуже сильно постраждають. Да, тому що ставка дисконтування зросте, і відповідно всі valuation оцінки
сильно впадуть. Тепер, якщо крім раціональних, ми ще подивимося на емоційні міркування, то, звісно, хотілося б підтримати отаку історію успіху з українським корінням. Однак і тут трохи включаються такі раціональні музики. Я би, мабуть, більш схильний був підтримати от з емоційної точки зору IPO Grammarly, де є повноцінний великий офіс в Україні, і де там дуже багато працівників українців. В GitLab, з того, що я читав там інтерв'ю Дмитра і так далі, крім нього, власне, там не так багато людей працює в Україні, який їх розмір опціонів і частки компанії невідомо. Та, тому, звісно, один Дмитро, він є вже в списку Forbes з оцінкою, там понад 400 мільйонів, а зараз, мабуть, і більше після виходу на IPO, але скільки там ще є українців, ну, схоже, що дуже небагато. Тому, ймовірно, це навіть емоційно більше така глобальна історія успіху, аніж повноцінно українська. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи цікаво вам бачити отакі відео про венчурні інвестиції, та як взагалі вкладати гроші в провідні українські стартапи. І якщо вам дійсно це буде цікаво, то ми будемо більше на каналі розповідати про венчурні інвестиції. І як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео, підтримувати наш канал. До нових зустрічей!